Ірина Шаповалова сьогодні зранку завітала на бізнес-сніданок, щоб послухати керівника одного з найбільших підприємств України. У майбутньому вона планує розпочати власний бізнес, а зараз вчиться на історичному факультеті. Перед початком зустрічі дівчина впевнена – буде цікаво. Да, мне будет интересно. Сегодня Ростислав Шурма будет рассказывать о том, как наши знания можно применить на практике. Те, которые мы учим, но не применяем на практике, как в будущем жизни мы можем их реализовать в нашей жизни. Окрім майбутньої бізнес-леді, у залі ще близько 70 слухачів. Ростислав Шурма спочатку визначає три теми, які цікавлять аудиторію – екологія, особиста ефективність та освіта. Починає з головного – освіти. Для досягнення мети, вважає Ростислав Шурма, вчитися треба щодня. Головне – вміння знайти потрібну інформацію. На сьогодні потрібна інформація. І весь цей мусор в голові держати не треба. Зараз головне навчитися знаходити швидко, аналізувати, сортувати, розкладувати по полочкам і перевіряти це все вивіти. Щодо особистої ефективності, керівник «Запоріжсталі» відповідає просто – мета та плани її досягнення. Тобто я завжди там ставив собі цілі на 5-10 років вперед, розбивав їх на конкретні шаги, інструменти, як там пройти на следующую ступеньку. Понятно, что дорога, она никогда не была прямая, она всегда в сторону уводила, извивисто шла, но никогда не забывал там, про магистральный курс. Поэтому правило первое – цель и очень четко декомпозированная на конкретные шаги. Что ты будешь делать там, сегодня, завтра, через час, там, через три месяца и так далее. Серед головної професіональної мети Ростислав Шурма називає будівництво конвертерного цеху. Амбітний проект вартістю понад мільярд доларів здатен суттєво поліпшити екологічну ситуацію в місті. Загалом за 5 років модернізацію та зниження викидів на комбінаті вклали майже 9 мільярдів гривень. От я по заводу з уверенністю можу сказати, що із 100% проблем, якщо говорити в кількості, на сьогоднішній день як мінімум 70, мабуть, 80 рішені. Аглофабрика модернизирована, все там по европейским стандартам работает, можно прийти посмотреть. Домінний цех. Із 4 домінних печей 3 печі повністю модернізировані в соответствии з європейськими стандартами. Пойти можна в литейний двор, у нас екскурсії на завод відкриті, записуєтесь, в течение недели йдете, смотрите, без проблем по графіку, на литейний двор йдете, видите чистоту і порядок. Після цього розмова йде про розвиток України та металургії. На думку керівника «Запоріжсталі», росту економіки заважає бюрократія та корупція. Як наслідок – поганий інвестиційний клімат та брак дешевих ресурсів для модернізації. Ось це основна проблема в нашій країні. Щоб воно все почало розвиватися і закрутилося, має з'явитися профіцит ліквідності. Тобто багато дешевих, доступних грошей. А поки ми не наведемо порядок у всіх цих наших інституціях, цього не буде. Згадали співрозмовники і про глобальний протекціонізм у вигляді додаткового мита на український метал в Європі та Сполучених Штатах. Прогноз, каже Ростислав Шурма, невтішний. Зараз Європа і Трамп запустили некий тренд глобального протекціонізму. Що це значить? Що вони захистили своїх виробників, захистили свої великі ринки. А от весь той метал, який там ходив по всьому світу, він в тому числі ходив на Європу, ходив на Америку. Метал залишився, а ринки сократились в 3 рази. И те рынки, которые остались, на них конкуренция вырастет еще 3-4 раза и произойдет обвал цен. Это то, что чувствуем мы сейчас. Розмова йшла й про особисте. Як залишати робочі питання за порогом і знаходити час на спілкування з родиною. Я там ввел правила для себя, и мы там с женой пытаемся его соблюдать. Если мы дома, то нет никаких там айпадов, айфонов, там компьютеров. Мы занимаемся живым общением. Потому что на самом деле это самая большая проблема, которая уводит нас от живого настоящего общения, там и от семейного уюта в какой-то там виртуальный непонятный мир. Діалог тривав більше години. За цей час Ростислав Шурма відповів на півсотні запитань. Топ-менеджер каже, спілкуванням задоволений. Я люблю такі зустрічі, коли я бачу дійсно взаємні інтереси. Я вважаю, що зустріча пройшла не зря. Якщо якийсь мій опит, мій совет, моя рекомендація, хоч комусь із ребят буде полезна, дозволить либо добитися в житті чогось, либо щось хороше зробити. Значить, ми вже не зря провели це мероприятие. Діалог був цікавим та корисним. Це кажуть і майбутні підприємці. Мне очень был интересный спич. Ростислав Игоревич рассмотрел такие темы, как экология нашего Запорожья, как личностный рост, как образование, куда нам идти молодым предпринимателям, либо же с чего начинать свой путь. Все было очень интересно, мне понравилось. Павло Васильев, Павло Полушко, ТВ5.